пані та панове. Із самого серця файного міста на телеканалі «Тернопіль-1» мегапозитивне інформаційно-пізнавальне енергетичне шоу. Вмикайся! Просто феноменально класний настрій, феноменально класна погода на дворі, феноменальні люди біля тебе і сама неадекватна тема сьогоднішнього ефіру. Безполезна, і то я тобі скажу. А я б сказала навпаки, найцікавіша тема, найпотрібніша, особливо на сьогоднішній день, бо ми будемо говорити про те, що цікавить всіх дівчат однозначно і жінок і різного вікового покоління. І що максимально не цікаво всіх хлопців. Ну, цікаво, звісно, в тому плані, що куди промахують всі наші гроші, наші жінки? Туди, в той колодязь вони падають, в ту яму вони падають, в яку? Що ми сьогодні говоримо про що? Ми говоримо сьогодні про макіяж. Тож наші гарячі вітання з студії телеканалу «Тернопіль-1» і ми розпочинаємо наше щоденне шоу «Вмикайся». Вмикайся. От-от, добігаю до свого місця. Знаєте чого? Тому що по дорозі вона вже робила собі макіяж і, як завжди, запізнилася, розумієте? От так от вони, дівчата, ми завжди вчасно, все, а ви... Теоретично так, а практично, ти ж уяви, за 3 кроки ще встигнути макіяж підправити. Це треба, знаєш, якою майстерністю володіти. Друзі, говоримо сьогодні про макіяж. Говоримо про те, чим займалися, що полюбляли жінки ще з стародавніх часів. Знаєш, традиційно ми розпочинаємо нашу програму з того, що ставимо питання один одному, яке твоє ставлення до там такої-то чи такої-то теми. Але сьогодні те, якби що ти думаєш про макіяж? Ні, Лесик? Ти можеш мене запитати. Ну, звичайно, це добре, знаєте, коли ви холостяк, наприклад, коли ви холостяк, і познайомилися з новою дівчиною, знаєш, і там якось разом прийшли додому, і на ранок ти ще не знаєш, яка вона є, а вона, поки ти спиш, встає, іде на наносити там 35 тонн макіяжу собі на лице, вона то все наносить, і потім лягає ще раз до тебе, і ти просинаєшся і думаєш, о Боже, яка вона гарна. А потім спільні руки життя показують, хто вона є насправді. От я буває і таке, звичайно. Але хочу трошки... Насправді воно щось нормально. Ну, зараз, в принципі, тенденція до такого природнього, денного, такого... Як то? Ну, та природного, нюдового він називається, макіяжу. Але, до речі, такий макіяж полюбляли ще в стародавні часи. В стародавній Греції, в стародавньому Римі. Тоді вважалася ідеальною бліда шкіра. До речі, блідість, мода на блідість протрималася до 19 століття. Уявляєш? І тільки в 20 столітті модною стала засмага. Це, мені здається, пов'язано з тим, що їжу почали більш термально обробляти. Розумієш? І почало впливати зсередини, так? Ні, просто люди, ну ти розумієш, коли ти блідий, коли ти щось не то з'їв, ти завжди ходиш блідий такий, розумієш, ходили всі бліді, а потім вже почало нормально харчуватися, їжа проходила термічну обробку, і так. В стародавній Греції, до речі, фотографії з'явилися, богів вважали блідими, білими, це було дуже гарно, і обличчя, і руки, вони стверджували, в них були такими блідими, тому жінки намагалися бути схожими на богинь, і використовували для цього навіть свинцеві білила. А я думаю, ти скажеш, використовували персіл Color White, який робить... На правах реклами. А в середні віки мода на біле обличчя теж залишалася актуальною, але тоді почали, знаєш, така мода з'явилася, підбривати брови. Жінки спеціально висвітлювали повністю обличчя, там особливо модним було, якщо і вій не видно. Знаєш, я от, наприклад, ніколи не замічаю, там моя дівчина приходить, каже, о, подивись на мене, що я там зробила, якусь там укладку чи зачесала брови. Кажу, що змінилось? Нічого не змінилось взагалі. Хочу додати те, що в середні віки для блідості вже те, що використовували хімічні сполуки, а ще ставили за вухо спеціально собі п'явку жінки. Вона там витягувала кров, і лице ставало біле-біле. Епоху 17-18 століття, в цей час дуже активно використовували, бачиш, таке обличчя, забілювали, але використовували вже рум'янець. І губи трішки підфарбовували. Це такий був в моді театральний макіяж.
він називався, коли люди зовсім не були схожі на людей, або на ляльок. Чого то почалося? Коли вже почали мужчини плутати жінок з мертвими, розумієш, було вже потім їм якось обозначити, що не мертві, що вже є рум'яне, що все нормально. Ну це вже так. Хоч більш-менш, розумієш, вже і біцепс менше. Бачиш, тобто все-таки тобі подобається, коли є макіяж? Ну та подобається, звичайно, попередні що попередні жінки були не такі привабливі, ні, як ні, це? Ні, не такі привабливі. Але, Боже, ти цій дитині скільки років? 12 чи 11? Ці вже намалювала, так розумієш? Що і зараз таке відбувається, розумієш? Понамальовується, потім не знаєш, скільки їм років. Так. Надя намалювалася, бачите? І що? Старше виглядає, правда? Як це старша? Так і 18, а зараз намалювалася, так виглядає на 23. Так, розумієш, без макіяжу. Добре. Ти зрозуміла, які мої жарти в 2019 році? Ні, зароби собі бал. Добре, отакі цікаві факти про макіяжі в минулому. Дуже цікаві. А ми підготували для вас традиційно теж цікаві факти. У нас зараз відбудеться батл, так? А, батл? Так. Окей, наша рубрика «Цікаві факти». Добре, я зразу скажу свій цікавий факт. До речі, в тему сьогоднішній мій цікавий факт. 40% саме настільки інші люди вважають вас красивішими, ніж ви самі себе. На 40%. На 40% приблизно. От ти дивишся, ти думаєш, яка богиня, на себе в дзеркало дивишся, ти думаєш, яка богиня, Надя, Янець, корона ось моя, Надюсик. А знаєш, як на тебе дивляться? Як? Йо, Надя, отака короніща, отака вона, уху! Отак, десь це 40% було приблизно. Ну, мій цікавий факт буде стосуватися не такої позитивної теми, навпаки, теми страти. Однією з найстрашніших страт. Печалі до радості. В стародавньому Китаї була страта позбавлення сну. Ой, то мене здається зараз моя робота разом з китайцями доводять, тож я не маю сну. Окей, так. Пане верховний суддя, жрець нашої передачі, а ну скажіть, чий факт сьогодні був найцікавіший? Сьогодні найцікавіший факт у Наді. Плескай трохи мені, плескай довше. Та добре, Надю, от, на 40%. Я старався, всі енциклопедії перерив, але, ну добре. Сьогодні, розумієте, то так, в минулій передачі там Оля вигравала пару днів назад. І на твоїй вулиці буде свято. Добре. Так, пропоную нам перейти до нашої постійної рубрики «Експерт в кадрі». Він, до речі, теж буде стосуватися зовнішнього вигляду. Дивимось. Є лише 5 секунд, аби справити перше враження. За цей час вас підсвідомо оцінюють та визначають, спілкуватись далі чи зневажливо проігнорувати. В такі моменти ваш зовнішній вигляд – основна причина успіху чи провалу. Мене звати Юлія Синюгіна, я фешн-експерт, і ми поговоримо, чи можливо впливати на людей за допомогою одягу, як керувати власним іміджем через візуальний образ і чому це невід'ємна частина нашого успіху. Пункт перший – візуальний мінімум. Основне правило – одяг не повинен бути неохайним, брудним чи пошкодженим. Це свідчить про недбалість його власника, неповагу до оточуючих та, в першу чергу, до самого себе. Краще обирати речі з натуральних тканин та класичного крою. Одяг повинен бути максимально зручним та не суперечити загальноприйнятим нормам пристойності. Пункт другий – дрес-код. Не варто приходити на ділову зустріч у мережевій сукні, а у домашньому светрі – на весілля до близької подруги. Кожна подія вимагає певного стилю, і його варто дотримуватись. Важливо слідувати і віковим нормам. Скажімо, яскрава ковтина з героями мультфільму більш пасуватиме підлітку на вечірці, аніж мужчині під час ділової зустрічі. Пункт номер 3. Чоловіча класика.
Одяг чоловіка свідчить про його статус та успішність. Стів Джобс зробив водолазку та джинси символом багатства, але перед тим основним його одягом був все-таки діловий костюм. Класична двійка має приталений фасон, неяскравий однотонний колір. Шкарпетки повинні бути на тон темніші від основного кольору. Тон взуття повинен бути наближеним до тону ремені. Основний акцент чоловічої класики – краватка. Саме цей елемент потрібно обирати надзвичайно прискіпливо. Контрастні лінії підкреслюють владу та рішучість. Однотонні та пастельні тони – дипломатичність. Квіти та абстракція свідчать про творчу та креативну особистість. Довжина краватки повинна сягати пряжки пояса, а її ширина – відповідати ширині лацканів на піджаку. Четвертий пункт – жіноча класика. Беззаперечним втіленням класичного стилю в одязі є представниці британської королівської родини Єлизавета ІІ, Кейт Міддлтон та Меган Маркл. Костюми зі спідницями, сукні простого крою, блузи та брюки – основи елегантного гардеробу справжньої леді. Попри усю суворість, класичний стиль дозволяє експерименти з кольором. Насичений зелений, фуксія, червоний, оранжевий, синій. Герцогиня Кейт майстерно започаткувала кольорові тренди. Ще один масхев для вишуканих панянок – мережево. Проте використовувати його потрібно фрагментарно, вдало дотримуючись балансу між жіночністю та стриманістю. І останній, п'ятий пункт. Перед тим, як вийти з дому, поставте собі запитання, яке враження я хочу сьогодні справити? Звабливої спокусниці, успішної бізнес-леді чи досвідченої мандрівниці? Зафіксуйте бажаний образ та спробуйте втілити його. Оберіть силуети, фактури, кольори та фасони, які представлять вас без слів. Доповніть свій лук відповідними аксесуарами і вперед підкорювати світ. І наостанок, жоден одяг не допоможе вам почуватися тим, ким ви насправді не є. Отож, працюйте над собою, розвивайтесь та втілюйте власні мрії. І тоді ваш далі візуальний образ зробить комунікації комфортними та ефективними. З вами була фешн-експерт Юлія Синюгіна. Будьте стильними. Побачимось. Що ж, друзі, ми повертаємося, той шоу вмикається, і сьогодні Надія Янець стоїть як перед амбразурою і перед нами, мужчинами, і розкриває нарешті всі карти. Розкриває, чекайте, я теж влізу. Нарешті розкриває всі карти, що ж вони роблять з тим макіяжем, скільки вони грошей тратять, для чого він, і як його викорінити з нашого світу. Сьогодні ми говоримо про макіяж. Так, ми говоримо про те, яким був макіяж попередні віки, і про те, що в 20 столітті відбулася справжня революція. Це в моді. І в макіяжі, зокрема, в моду війшов загар. Чекай, ми говоримо про макіяж, я вже сістися не можу. В моду війшла засмага. І от розпочати хочу з 1910-х років. Якщо ви не зрозуміли, пані, панове, я зараз як на лекції. Надя в нас сьогодні як викладач, а я слухаю безполезну інформацію. Це вже, до речі, фото 20-х років. Бачиш, ще залишається такий однотонна шкіра в моді, але підкреслюють брови в той час. І в 20-ті роки, до речі, з'явилася тональна основа. І такі фірми з'явилися, як Max Factor та Maybelline. Сніжка. А ще помада і рум'яна. Не Сніжка. А далі 30-ті роки. І в моду особливо входять тонкі брови і темні помади, червоні. Оце символ 30-х років. З'являються тіні для очей. Ні, з'являються тіні для очей. І найпопулярнішими тоді були блакитні, лілові і зелені. Бирюзові. Ось так. А в 40-ві роки мода
Ну, мода все трошки змінилася, і бачиш, брови нормальні. Так, стали більш товсті брови і пухкі губи. Більш пухкі губи, червоні. Їх ще до того часу їх підкреслювали все-таки червоними помадами. І без ніяких там уколів, пані панове. Так, а в 50-х роках вже починають з'являтися популярні такі обличчя різних торгових марок, зокрема Одрі Хепберн, Мерлін Монро, Елізабет Тейлор. І в моду входять рожеві відтінки помад. А в 60-х роках модною є ідеальна шкіра, рожева помада і кольорові тіні. Ну і обов'язково нафарбовані брови. І символом того періоду стає твігітка, худа дівчина з великими очима. Барбі, а це 60-ті вже роки, тобто 70-ті. 70-ті вже модно було виглядати так, як Барбі. І до косметики додають часточки блиску, так, щоб обличчя сяяло і губи теж. Хто це така? Чи це просто модна мистець? Ну, це одна з актрис того періоду, 70-х. Ага, тобто вона зараз і нормально виглядає. Ну так, досить стильно. А от 80-ті роки, ти зараз вгадаєш, хто це? Однозначно впізнаєш цю співачку-актрису. Хто це? Аврін Лавін? Ні, 80-ті роки. Я думаю, ти знаєш. Мадонна! Це Мадонна? Це Мадонна. О, май гад. Так, в 80-ті яскравий макіяж був на піку популярності. Але тоді для макіяжу використовували все і максимально. І яскрава помада, і яскраві очі, і щічки. Все, що мали, коротше, вдома на себе робили. Намазували. Так, так, так. Ось так. А в 90-х роках вже входить в моду матова шкіра, натуральні брови і натуральний макіяж. О, це моя одна з любимих акторок. Так. Дженніфер Енністон, пані панове, то я знаю. Так, 90-ті роки. А в 2000-х роках модним був автозагар. Цю я знаю, Періс Хілтон, ніхто не знає. Модним... Я, типу, експерт такий злий, зрозумієте? Це не так, то Періс Хілтон. В той час модно було виглядати блондинкою в шоколаді, як то кажуть. Яскрава засмага, або світле волосся. Або в іншій коричневій речовині. І блискучий макіяж. Теж модним був блискучий макіяж. Надя, почекай, так. Ти вже замучилась там читати з тих листків. Розкажи мені твій ідеал, ну тобто макіяжу який. Більше до чого ти схиляєшся? Я? До яких? Я люблю яскравий макіяж, але в міру яскравий. Наприклад, коли веду програму з тобою, то роблю яскравий макіяж і з іншими своїми напарниками. А взагалі так там повсякдень, то може він взагалі не використовувати макіяж. Ну і що ще в нас? 2010-ті роки, знову ж таки, більш природній макіяж в моді. Серйозно, природній? Та подивись, що не природній подивись зараз, що вони роблять з лицями. Вони всі одинакові, понаколювали всякої. Так от зараз тобі, Лесику, треба буде зробити майстер-клас, зробити макіяж. Колись наші бабусі, матусі використовували природні засоби для цього. І в нас є асистент, так би мовити, модель, то нам Любо погодилася допомогти одна з наших колег. Прошу, запрошую тебе, Марина, сюди. Я ще стільчик візьму. Заходи до нас. Сідаю. Тут, будь ласка, Марина. Чекай, ні, я візьму це стільчик, наша... почекай. Та ні, не потрібно, Лесик. Ні, не потрібно. Я хотів взяти, типу, щоб, знаєш... Може пацієнтку посадити. Так, ну, так, добре, тут, будь ласка, добре. Сідай. І Марина буде нашою моделлю. А Лесик буде робити в той час макіяж. Лесику, я передаю... буду вам показувати, як не треба робити. Ні, ти, будь ласка, показуй, як треба. Обов'язково треба модель добре загорнути. Щоб не змерзла, і прикувати кайдани. І ми будемо використовувати натуральні інгредієнти. Так, спочатку. Від такого мейкап-артиста, як я, то реально треба ще наручниками до стільчика прикувати, бо... Так, я прошу звернути увагу, що в нас тут є. Давай ми продемонструємо нашим глядачам. Так, ось тут у нас. Як ти думаєш, що це таке? Кокаїн. Ні. Щоб після макіяжу було приємно. Це мука, тому що колись муку використовували наші бабусі як засіб від... Пудра. Так, це пудра. Це сучасна. Буде пудра. Є. Є буряк і морква. Це натуральні барвники. Я зараз, вата. Після нового року дивлюсь на буряк і моркву, мені вже олії взагалі не хочеться.
Вата це буде твій. А це коли мені розб'ють носа після засіб для нанесення пудри. Це коли... І поглянь, що в нас тут ще є. Сірники. Сірники. Як ти думаєш, для чого? Для вони? Потім, щоб вороги з мене зняти. Після того, як мені розб'ють носа після фігового макіяжу. Та підводку якусь зробити. Правильно, о, бачиш? Колись вугликами підводили очі і брови. Короче, я буду дивитися зараз у цю камеру. Марин. Пробач, мені ж з тобою працювати, але вибач, будь ласка. Так, ось тож, по-новому, ми зараз будемо... А, чекай, пудра, я понял. Так, тобі є спеціальний засіб. А, спеціальний, бо я вже... Бо ти зараз мені на голову посидиш. Так, беремо пудру. Пуском так треба волосся трошки забрати. Боже. Чекай, ми робимо тобі тон шкіри, щоб який там, 2000, ой, це 1800-ті роки було дуже модно. Так, що, ніжна така мука. Якщо час... Марино, тобі треба закрити очі, щоб закриваю ти очі, в кінці Марин. Побачила вже та, свій резерв... макіяж. Та-та, зараз, якщо ти ще не перекушувала зранку, розумієш, то та, може... Так, якраз їсти. Це класно, до речі, для мужчин. Приходить голодний, злизав, і все, і вже наївся. Розумієш, поцілував щічки. О, Боже, от прям, от 13 століття, ти прям богиня. Вже, чекай так, так. Давай, трошки так. О-о-о-о-о-о. Клас. До речі, непогано. Аристократична блідість. Аристократична блідість. Про що ми говорили. І, так, далі ми, щоб... Це рум'яни. Так, щоб поняли, що Марина ще не померла від ужасу, від того, який я зараз роблю. Ми їй дамо рум'яни, надамо трошки... На щічки. Щось якийсь... Продави сильніше. А, треба видавати трошки, так? Да? Не сильно. Ти знаєш, ти ж, до речі, так коду малювала. Мене тут, до речі, навіть ніж з собою є. Ніж є? Давай. Так, я думаю, щоб трохи дістати соку. Чекай, зараз. Оце я розумію. Зараз. Чик. Я зараз виглядаю, все. Як матрьошка. Можеш йти на дискотеку? А губи? Почекай, а губи ще, боже. Та можеш закуси. Оп. Не малювався, до речі? Солоденький. Давай. Оп. Можеш з'їсти. Тут, до речі, безвідходна ця... І що цим робити? Брови? Брови. Трішки. Трішки. Я чуть-чуть так легенько. Зовсім, да. Чекай, і підводку тут під очі. Це ти мені робиш мішки зараз. Ну вибачте, я... Продемонструй, будь ласка, свої... Я тільки три курси пройшов. Інструменти. От, такі от сірнички, хто не бачить, я такими сірничками зробив підводку. Ну, я тобі трішки допоможу. Давай, не проти. Давай, бо я щось... Так, брови треба добре навести. О, бач, тобі прикольніше виходить. Так, це як кулівчик сучасний, колись використовували наші бабусі. Ми хотіли продемонструвати те, що природні такі засоби, вони можуть використовуватися в макіяжі однозначно. Тобто сік буряка, для губ, наприклад, корисно, для щічок, але це треба робити. Так, це і треба це як робити... маска зразу, розумієш? Акуратно. Як маска зразу виходить. Отож, пані, панове, щоб, або мужчини, викидайте, беріть ті всі ваші жіночі хайлайтери, ті всі туші, то все, беріть, згортайте. Смітникове відро і ріжте буряк, варіть морку. А для чого морква? Морква, до речі, нею теж можна губи фарбувати. Губи? І щічки, ага. Так. Ну то залежно, то морква то вже на Пасху, коли йдеш, весняний макіяж. Моркани, а так, тому, мужики, беріть то все викидайте, варіть буряк, муку беріть і сірники паліть. І все, і в принципі ваша дама прекрасно буде виглядати, як ми можемо побачити на мережі. Що я з нею і сьогодні зробив. Пані панове, ми повертаємося. Тоє шоу «Вмикайся» на телеканалі «Тернопіль 1». І зараз ми проведемо супер-мега пізнавальний експеримент. В нас в студії з'явилися професіонали своєї роботи. І що вони будуть робити? Робити зараз мейкап. Ми зараз попитаємося, що вони будуть робити. Коротше, будуть робити мейкап. А тим часом ми знайдемо 25 речей, чим може зайнятися знудьгувавшийся чоловік, коли жінці, дівчині роблять макіяж. І що він в той час має робити? Знайомтеся, в нас в гостях Маргарита Росе, візажист, б'юті-блогер. І сьогодні Маргарита буде робити денний, так, макіяж? Так.
Ну що ж, Марит, вітаємо тебе, знайом своєю моделлю. Дуже приємно. Я візажист, працюючий майстер, викладач, і ось моя моделька Юля, вона професійна модель, яка працює за кордоном. Якщо то сьогодні моя жінка, я привіт, так, Маргарита, чекаю, скільки там на свій мейкап, тримає гроші на свій мейкап, окей, зробиш, скільки там часу? Ти кажи, 5 хвилин я буду. 5 хвилин я буду. Добре, я тим часом буду робити 1.5 години, і вже, поки ми починали, і вже там, що ви зробили вже? Зараз... Ми вже попередньо затонували, нанесли консилер і зробили легенький контуринг. Консилер і контуринг, записуйте там. Мужики, якщо ви не знаєте. Так, нам треба такий словничок термінів зразу заводити. До речі, скільки часу потрібно для того, щоб зробити такий стандартний денний макіяж? Ну, для щоденного. Ти, коротше, починає робити. Ти починає робити, так. І будемо з тобою говорити. Для щоденного макіяжу я, мабуть, щодня, у мене це займає приблизно 20 хвилин. Ну, якщо це відбувається в салоні, навіть макіяж нюд приблизно займає близько години. Макіяж нюд – це просто 1.5 години просидженого часу в салоні. Тобто дівчина йде і ні вона не змінюється, вона така сама виходить, як було до того, так? Ну, в принципі, чуть-чуть там просто. Чоловіки, мабуть, цього не помічають. Так, ну, але ви все рівно красиві і ми вас дуже любимо. Як ви бачите, жінки взяли в чоловіків найкраще. Навіть їхній чемоданчик з інструментами, з викрутками і так далі, і переробили під свою штуку, де тримають отой весь... Ті всі засоби. Для мене вони виглядають, чекайте, де я десь там в камері пропав. Для мене вони виглядають чисто як купу баночок різних, скляночок. Ох, і капець. Маргарита, то все тобі реально треба? Я цілий день розглядала ту гарну скриньку. Це, мабуть, 1/3 мого професійного кейсу. Ого. Нічого собі. А скільки, до речі, потрібно мати дівчині, ну, яка... Хочу просто навчитися собі робити макіяж. Скільки потрібно кісточок, скажімо так, з цього розпочнемо, бо в тебе їх є дуже багато. Кісточок, мабуть, близько 10 хоча б. Близько 10. А знаєте, що в Маргарита так багато кісточок? Знаєш що? Щоб коли чоловіки прийшли і вирішили почекати в салоні свою дівчину чи дружину, вона їх дає, їм дає такі кісточки і розмальовки, і мужики сидять і розмальовують розмальовки. Це, мабуть, їм дуже дорого обійшлось. Спеціальні кімнати. Ні, насправді, і кожна з них має своє якесь застосування, так? Так, звичайно. Так, я хочу побачити це ближче. Іди, дивися, це ближче. Поки ти будеш розглядати. Ну, знаєте, мати такі брови, це... Ми щоденний макіяж робимо сьогодні, так? Це справжнє задоволення, такі гарні густі. До речі, зараз модні густі брови, так? Так. Природні, трішки підкориговані, мабуть. Насправді, зараз раніше була тенденція мати графічні брови, тобто чітко виведені, але зараз в моді максимальна натуральність, і чим ширші, чим природніші брови, тим це вважається і гарніше. Причому раніше, можливо, там їх дуже насичено малювали, а зараз злегка підфіксувати їх гельчиком, і воно виглядає дуже гарно. Коли буде в моді моноброва, то я буду дуже сильно в тренді. Знаєте, я що хочу сказати, що завжди в салоні, в салонах краси, дівчата пліткують. Ви там займаєтеся, а я сьогодні виконую твою місію, завжди ти говорила про плітки, сьогодні я буду говорити про плітки. Дівчата, а ви прикидаєте, коротше, що весілля Лесі Нікітюк може не відбутися? Прикиньте, пише Зеклач. Через, знаєте, через що? Через те, що вона не вивчила свій весільний танець. Ні, насправді чекає, тут десь пише. Зараз у зірки з'явилася велика кількість пропозицій щодо роботи, а дохід зріс у кілька разів. Це заважає їй будувати повноцінні відносини з коханим і приділяти йому достатньо часу. От-от, коли він ще в Хмельницьку продавав на базарі і заробляв там $1000-2 з тих носків, то вона його хотіла. А тут вже почалися контракти і різні такі от штуки, і вона вже його не хоче. На бабло ведеться. Ну, звісно, як вона більше в 10 разів заробляє за нього. Чоловік бізнесмен взагалі-то. Так? Ніби непогано заробляє. Так. Але дивись, отут сказано, що дохід зріс у неї в кілька разів, і вже того чоловіка нафіг не потрібно, розумієте? От такі вони от дівчата. І, за словами інсайдера, заплановане торжество може не відбутися, бо Леся боїться, що сімейне життя позбавить її кар'єри.
Отак вона. Леся, ну це ж не всі так. Ну це Леся Нікітюк, блін. Лесю, тут треба вибирати, ти стоїш завжди перед вибором. Або сімейне життя, або кар'єра. Не обов'язково. А от Надя Янець. Поєднувати. Надя Янець поєднує. Звичайно, можна поєднувати. Якщо мудрий чоловік, розумний, підтримує свою дружину, любить її, то кожного, як він... Кожного разу приходить із різними мужиками, проводить ранок, а потім на вечір йде до одного єдиного чоловіка. Головне, що вертається додому завжди, до єдиного. Так. Та зрештою ми не знаємо, що й чоловік їй на те казав. Можливо, він їй забороняє працювати і там каже, все, якщо ти підеш працювати, то ми типу розійдемося. Може, до речі, бути. А вона взяла те сказалася. Правильно. Тому що я вам скажу так, має бути завжди розуміючи. І чоловік, і дружина, і вони мають розуміти один одного. Так. І в мене ще одна, ще один румор є. На секундочку, які тіні, який це колір ти використовуєш, Маргарит? Ну, це більше якийсь, напевно, бронзовий відтіночок. Я буду використовувати, точніше, вже використовую рідкі тіні. Uh-huh. Тобто це тінь в бронзовому відтіночку. Я злегка наношу його на рухому повіку ока і розтушовую границі. Клас. Ага, ну... Ну, давай свої підкидати. Ви поняли, коротше, що вона робить. Далі. Це складно. Я просто... мій перекладач старався перекласти ті слова, що говорила Маргарита, але не знайшло. Сторінка вибила ерор 404. Далі. Колишній нападник Київського «Динамо» та збірної України з футболу, 33-річний Артем Мілецький зустрів Новий рік з новою пасією у Дубаї. Спільним фото похвалився у інстаграмі. Дівчину у Мілецького звати Валерія Богданович, живе у Мінську, має 9-річного сина Івана. Красавчик, п'яниця Мілевський. Ну так його називали. Мені здається, що в нього вже стільки дівчат було, що... Правда? Що це не тобі не подобався дивино. Колись Мілевський чи ні? Ні. Ти я люблю серйозних чоловіків. Андрія Шевченко, наприклад. Так. Ну, правильно, мені теж Шевченко більше, в принципі, подобався, чим Мілевський, а Мілевський такий, знаєте. Гуляк, скільки він машин розбив. Скільки машин розбив, краще би нам одну подарував, і ми би собі тішилися. Мали би робочу на телеканалі, правда? І вже би я, якби от Мілевський подарив машину, я би вже ту от плітку вже би її плітку? Не читав. Плітку. Ну ви говорили непонятними фразами, тепер моя черга говорила. Так, о, я бачу, вже прям міняється на очах наша модель. Справді, це я сказав спеціально. Що ти зараз робиш, Маргарит? Я підкреслюю об'єм нижньої повіки. На мою думку, це завжди виглядає прям дуже сексуально. Угу. А яким кольором? Трішки темнішим, так? Колір максимально наближений до природнього, тобто сіро-коричневий відтінок. Такий, угу. Щоб м'яко вписався колір шкіри. Тобто в макіяжі взагалі не повинно бути якихось чітких границь або кордонів. Тобто максимальна чіткість макіяжі, яка допустима, це графічно виведена стрілка. Mm-hmm. І то насправді зараз в моді в нас максимально розтушовані стрілочки. Ми стрілочки будемо сьогодні робити? Подивимось. У мене, до речі, ніколи немає якоїсь певної заготовки в макіяжі. Тобто, не знаю, мабуть, вона надихає модель або ж її очі. І я спочатку mm-hmm. починаю працювати, а вже все згодом якось прораховую свій наступний крок. Mm-hmm. Якраз ці спитати, а як це так відбувається? Ну, тобто приносять фотографію, от я хочу отаке, чи як це відбувається? Ну, як стрець. Справді дуже часто відбувається. Це, до речі, дуже добре, коли, мабуть, приносять фотографію, ти приблизно уявляєш, що хоче клієнт. Не завжди. Часто буває, що клієнти приходять з фотокартками якихось там моделей, наприклад, і там розкішне відкрите око, mm-hmm. відкрите повіка, на якій виведена гарна, красива графічна стрілочка. А в клієнтки може бути око зовсім іншої форми. І, тобто, ну, просто недопустимо їй вивести цю стрілочку, тому що вона її зробить опущений зовнішній кутик, і це буде томний взгляд виглядати. Ну, типу,
Тобто треба нормально оцінити свої. От я прийшов до Порукоя в барбершоп. Треба довіряти в першу чергу професіоналу. Я прийшов в барбершоп останній раз, кажу, я хочу от таку стрижку і рівний ніс. У мене два рази ніс поломаний. Стрижку ще мені зробили, ніс не виправили. Я прийшов з того барбершопу схарений, бо вже був. Я хотів, щоб я отак виглядав, як на фотокарті, але так не вийшло. Ні, це звичайно жарт. Але насправді дуже круто, що клієнти прислуховуються до твоєї думки. Тобто, якщо я говорю, що краще буде, наприклад, на такому формі, ну на такій формі ока, наприклад, краще буде там виглядати smokey eyes. Вони максимально вам відкриють погляд і буде акцент на очі. І дуже часто клієнти насправді прислуховуються до цього. Це мене дуже тішить. Твоїй думці, значить, довіряють. Я пропоную зараз нам трішки перерватися. В нас є постійна рубрика «Енциклопедія краси», і там теж, до речі, про макіяж. Сьогодні все на цю тему. Залишайтеся з нами. Доброго дня, мене звати Анастасія Паперняк, і сьогодні ми з вами поговоримо про тренди 2018-2019. Для того, щоб бути модним і стильним цієї зимою, можна собі запам'ятати 7 позицій, які наші подіуми нам показали. Перше – це стрілочки. Їх можна малювати як хочете і як вам до вподоби. Чіткими, розташованими, подвійними, різнокольоровими. Те, що бажає ваша душа. Пам'ятати, що це тренд, вчитися їх малювати і вибрати стильні. Друге – це є червоні губи. Червоні губи, вони модні також завжди, але їх потрібно вміти правильно і комфортно для себе намалювати і підібрати правильний колір. Але ви з цим кольором завжди будете виглядати на висоті. Також третім трендом можна назвати макіяж smokey eye. Цей макіяж взагалі давним-давно займає лідеруючу позицію, і його люблять багато жінок і дівчат. Макіяж smokey eye, він завжди за собою несе те, що він зробить ваші очі спокусливими, красивими, виділеними, гарними, жіночними, і кожна жінка з цим макіяжем себе відчуває в першу чергу впевненою. Для нього можна використовувати різні відтінки, головне ваше бажання і креатив. Наступною позицією по трендах є нюдові губи і нюдовий вид макіяжу. Це, напевно, що найулюбленіша позиція цьогоріч для жінок і дівчат, тому що його як легко робити, він красиво освіжає кожну жінку, нюдові відтінки завжди зроблять вас молодшими. Три позиції, які залишилися для того, щоб відчувати і бути стильною, є наступними. У вашу косметичку варто поставити пастельні відтінки косметики. Також можна прикрасити вашу косметичку баночками із блискітками. І не побоятися в свою косметичку додати яскравих тіней, помади, туші і підводки. Будьте завжди яскравими. За трендами завжди потрібно слідкувати. Їх потрібно знати. Але що вибирати вам, ви маєте відчувати особисто. Ви маєте бути впевнені в своїй красі. Ви можете бути в тренді, але потрібно це все робити тільки через індивідуальний підхід. Чи ваш макіяж має завжди підходити під ваш стиль одягу. І завжди це має доповнювати один одного. Варто задумуватись над кожною дрібницею. Але ця дрібниця завжди підкреслить вашу особистість. Бажаю вам завжди залишатися стильними і задоволеною собою. До зустрічі! Пані панове, ми повертаємося в нашу офігенну передачу для жінок і не цікаву передачу для чоловіків, але то тільки на сьогодні. Ні, насправді дуже цікаво. Я вже тут розібрався, що таке там smokey eyes, що такі хайлайтери, там контури, всякі ми, різні. До речі, про хайлайтер ще не говорили. Я вже розібрався, поки ви там говорили. Сьогодні ми... все про макіяж. І я бачу, що очі вже практично завершили. Маргарита, робити, які ще нюанси треба врахувати при фарбуванні очей? Ну,
кутиках світлим треба так виділити, я так розумію, біля носа. Так. Я дуже люблю, коли внутрішній кутик виділений якимось світлим відтіночком, тому що вони візуально витягують наше очко. Це особливий лайфхак для дівчаток, у яких глибоко посаджені очі. Зараз я наношу хайлайтер. На всі випуклі ділянки. Іди стань сюди, бо ти там нічого не бачиш, стань, щоб ти знала на другий раз. Добре. А от скажи, будь ласка, як щодо вій? Чи модно зараз їх підкреслювати, фарбувати? Звичайно, мені здається, для жінки це якось особливо красиво завжди виглядає. Нашої Юлечки дуже красиві війки, направду, я не вперше її малюю і дуже часто використовую накладні війки для своїх моделей, але у неї насправді природні такі так, красиві. Так, Юлі такі вії, таке враження, що в неї нарощені. Ще дуже люблю в зоні декольте теж проходитись хайлайтером, воно підкреслює. Ось так, дуже жіночно виглядає. Повдурюють чоловіків, якщо хтось не знає. А як щодо нарощених вій, Маргарита? І нарощених зараз грудей. Зараз багато нарощених вій і нарощених грудей. Від цього. Як ти гадаєш? Ну, насправді, я сама нарощую вії. Це максимально зручно. В першу чергу, я обожнюю нарощені вії тим, що це дуже сильно економить час на збори зранку. Не знаю, ти проснулась? І вже красиво. Ну, та, я знаю, що от нарощені вії... Це підтверджую всі слова, що сказала. Які тенденції ще в макіяжі от, на сьогоднішній день? На 2019 рік. Так, на 2019. Що буде модно в 2019 році? Що чекати від вас, дівчата? Ну, якщо говорити, наприклад, про основні тенденції, це в моду повертається максимально матова шкіра. Тобто, якщо в 2018-му був модний ефект стробінгу, тобто це максимально сяюча шкіра, то в 2019-му мода знову повертається і крокує назад, і зараз буде популярно. Але бачу, що ти використовуєш. Я бачу, ти використовуєш все-таки хайлайтер, так? Так, тобто я хайлайтер використовую. Знаєш, бо до нас в Тернопіль це довше трохи доходить, розумієш? Там, перші тенденції. Насправді в цьому є доля правди. І я використовую особисто в роботі пудру локально. Тобто я лише на деякі частиночки та наношу пудру. І мені чомусь більше подобається, коли шкіра виглядає максимально свіжою. Маргарита, у нас залишилося приблизно 3,5 хвилини, то ми маємо так активізувати роботу і пришвидшитися. В принципі, що ще залишилося? Ти прям сказала, як директор салону. Я так, Маргарита, ти вже дуже... Ага, додаю трішечки рум'янцю. Зараз підведу ще мені так цікаво, розумієте? І накрашу тушу. Добре, яка вартість макіяжу? Такого макіяжу в твоєму салоні, наприклад. Саме такого макіяжу, тобто макіяжу нюд, вартість в нашому салоні 300 гривень. Якщо говорити про вечірній макіяж або там святковий, коливається межа в районі 350-450 гривень. А от цей денний макіяж, це для чого його дівчата використовують? Просто щодня приходять? Ну, ні, серйозно питаюсь. Це звучить деко, ну, я не, ну, типу, денний макіяж і вечірній. Ну, вечірній я розумію, там, якщо йдеш на якесь там свято, та, чи на якийсь івент, а от денний це для чого? Денний в більшості, наприклад, коли там дівчина хоче піти на якусь співбесіду, тобто, щоб не було, ніби вона ще з вчорашнім майком з клубу прийшла, а сьогодні в неї... Але щоб це було все-таки професійно. Так, так, є такі люди, що кожен день ходять і роблять денний макіяж. Щодня немає, але є, які приходять на денний. Або ж, наприклад, на якусь фотосесію, але яка має бути максимально така природня. Що потрібно мати в косметичці дівчині, щоб зробити собі денний гарний макіяж? Кожного дня, щоб собі робити. Що потрібно? Тому що ти насправді принесла з собою дуже багато. А що це таке? Перше, це, мабуть, якісний тональний, який підходить під тип шкіри. Тобто немає якогось одного тону, який там найкращий, визнаний кращим в світі. Він має підходити під тип шкіри, пудра, звичайно, хайлайтер, куди ж без нього. Я поки не роблять, взяв Маргаріти фіксатор. Фіксатор такий, зафіксую посмішку в себе на обличчі. Фіксуй. О,
зразу тон моєї шкіри. Ти тільки посміхайся, тому що ти дружився. Ні, чекай, бо тон моєї шкіри зразу, ви бачите, такий оп-оп. Став красивий. Що ми хочемо сказати? Ми так з Рітою вирішили, що ми хочемо розіграти безкоштовний макіяж від Ріти. Відріти для вас, друзі, для наших телеглядачів і наших фоловерів в інстаграмі. Все, що вам потрібно буде зробити, в принципі, ви почитаєте на нашому інстаграмі і на фейсбуці. Але знайте, що буде розіграш, беріть участь, все дуже просто і приходите. Вам потрібно підписатися на Маргариту, на сторінку Маргарити в інстаграмі, на сторінку телеканалу Тернопіль 1. І що, що Маргарита? І поставити плюсик. І поставити плюсик у сторіс. У сторіс. Отак от і все, і будете мати собі прикольний макіяж від Ріти. Може бути денний, може бути вечірній, може бути нічний, може бути автопатій. Ранковий. Будь-який, який ви забажаєте. Так. Так, в нас залишилося хвилинка. Чекай, а що це я таке зробив, так розумію, своїм лицем? Зафіксував свій макіяж. А, добре. Я так, тебе, до речі, пальці ще червоні після буряка. Ну, то я якраз зафіксував. Лице не три собі. В нас все лишилися губи, якраз ти їх підводиш. Так. І, в принципі, макіяж готовий. Ми всі зможемо помилуватися результатом. А помада теж нюдова. Так. Сьогодні модні. Це матова чи з блиском? Матова. Я максимально, не знаю, люблю природні губи, коли акцент все-таки лягає на очі. Окей, і тепер я, типу, як чоловік, приходжу. Mm-hmm. Я був злий такий, знаєте, так, думаю. Так, давайте, я уступаю тобі місце. Я приходжу такий, кажу. Ти побачив різницю. О, Боже, сонечко, яка ти красива. Вау, ти прям, все, поїхали, я тобі куплю шубу, ще ж, все, покупляю. Класик, ти ідеальний. От такий от ефект має Ріти на макіяжі приблизно на мужчин, ви бачите. Ну, давайте, і продемонструємо тепер наш результат. Маргарита, так, продемонструємо глядачам. Ми тобі дуже дякуємо за те, що погодилась прийти до нас, що прийшла, що продемонструвала такий гарний даний макіяж і такій красуні Юлі моделі за те, що теж стала обличчям сьогоднішньої програми. Я до і після. Подивіться ще на цих красунь. Ну, а ми, друзі, на жаль, мусимо прощатися, бо я б цей день краси продовжила і надовго. Та я вірю, що ви продовжили, бо я вже бачу з вами сам в тему так вникся, розумію, що зараз. Підписуйтесь на нас в соцмережах. Дякуємо, що були разом з нами. Гарного вам дня, гарного настрою. І беріть участь в нашому розіграші. Пока. Чао.